Тож хочеться спитати сьогодні о тих всіх, хто далі хоче стояти в своєму, в своїй вірі, в своїй церкві католицькій, православній чи протестантській. Чи не боїтеся ви почути? Я вас не знаю. Я вас не знаю, коли ви мовчите на те, що чиниться беззаконня. Я вас не знаю, що ви мовчите, що є православ'я, католицизм і протестантство, а не одна церква Христова. Я вас не знаю, якщо ви далі продовжуєте думати, що своєю лукавою поведінкою, хитрістю і напівправдою ви зможете якимось чином вплинути на ідолопоклонників. Я вас не знаю, хто чинить беззаконня. Ті, хто виконують закон, 10 заповідей, а не живуть під благодаттю, я вас не знаю. Ті, хто не прощають, я вас не знаю. Ті, хто на Духа Святого хулу посилають, коли кажуть, що діти Божі духом Вельзевула щось роблять, зціляють чи бісів виганяють, я не знаю вас. Чи не боїтеся ви цих слів? Адже ви зреклися його вчення, і ви не зберегли те, що він заповів берегти. І обітниця його, хто береже його слово і його вчення, він обіцяв, що він буде з нами. А те, що ви робили ритуали, що ви відмолювались свої гріхи, коли сповідалися, щоби прийняти причастя, чи ходили на прощі, чи постили, щоби Бог вам дав. Я ж не їм, я ж стараюся, я, бачиш, страждаю. Коли ви шукали не там, де Бог сказав і куди він вказав, коли ви відкидали Слово Боже, коли Євангелія для вас була закрита, бо ви не хочете її відкрити і навіть почати читати і шукати все-таки, а може ці християнські зустрічі справді від Бога, ви почуєте, що оці ваші всі вервиці, ці всі ваші мощі, які ви так бережно храните, оті всі ваші ікони, яких ви заставляєте, навіть ікони плачуть. Чи ті святі місця, куди являється Марія, як ви говорите? Чи ті всі молитви на вервицях, ті всі мільйони людей, які кожного дня моляться, просять і стукають кудись, не розуміючи куди, відвернувшися взагалі-то від Христа, Христа розп'ятого? Ви, направляючи їх в бездну, ви хочете їм сказати, що вони будуть мати спасіння? Тому що вони потраплять одні в чистилище, а одних хтось вимолить, поставивши свічку Богові за упокій. Чи за покійника? Я вам хочу сказати, я знаю, що Бог скаже, що оці всі дарунки ваші мені не милі, бо ви відвернулися від мого сина, улюбленого Ісуса Христа.